хочемо привернути увагу українців до проблеми, яка в найближчий час може викликати масштаби величезної вселенської катастрофи на території України. На сьогодні я хочу сказати, що існування хутрових ферм і виробництва хутра заборонили майже в 15 країнах Європи. Це цивілізовані країни, як Великобританія, Австрія, Хорватія, Чехія, Люксембург та інші. На сьогодні такі виробництва існують майже у кожній області нашої України. Більше того, на сьогодні абсолютно чітко ясно, що відсутня навіть в класифікаторі така діяльність, як діяльність тваринницьких комплексів для вирощування хутрових тварин. Оскільки на сьогодні це питання в Україні абсолютно не регульоване, все європейське хутрове виробництво має шанс перекочувати повністю на територію нашої держави. Більше того, із тих даних, які на сьогодні ми отримуємо з Кабінету міністрів, ми бачимо, що за останні роки ці підприємства фактично де-юре є збитковими. Тобто вони по статистиці збиткові. Кількість працівників зменшується, кількість виробництва цього товару, тобто хутра, збільшується, а власне доходи їхні офіційно зменшуються. Тому на сьогодні, як на мене, як на народного депутата, ми повинні це питання врегулювати і чітко розуміти, чи потрібні нам хутрові виробництва в Україні, чи не потрібні, наскільки це рентабельно. Ми хочемо сказати, що не лише пересічні українці, а дуже багато культурних діячів зі сфери культури, зі сфери громадського активіста. Судді Верховного суду, Мінприроди підтримала нашу ініціативу через те, що зараз ми маємо питання руба стало. Через що? Через те, що ці ферми переміщуються з Європи до нас. Я був в Сінгурах Житомирської області, де громада бідкається, що неможливо дихати, що хворіють діти. Ми співпрацюємо тісно, в Сінгурах це голландська ферма, співпрацюємо тісно з громадою Шульгівки Дніпропетровської області, який також весь час забруднюється вода, підземні води, ґрунтові та евтрофікація відбувається вод поверхневих. Тобто ми маємо екологічні лиха всюди, де є такі ферми. І просимо чим швидше регулювати це питання, щоб не відбулося переміщення з Європи. На жаль, змушений в черговий раз констатувати той факт, що ми сприймаємо навколишнє середовище як не середовище, в якому ми повинні жити і залишити його для наших нащадків, а ми використовуємо його як засіб для збагачення, тобто використовуємо як ресурсну базу. Якщо взяти безпосередньо даної проблематиці, то ми на базі комітету готові і закликаємо всіх небайдужих долучитися до обговорення безпосередньо даної проблеми. Ось дані ферми дійсно не врегульовані взагалі, діяльність даних ферм не врегульована законодавством України. Ось і хотів би наголосити на тому, що за оцінками Всесвітнього банку ці виробництва входять в п'ятірку найнебезпечніших виробництв, які забруднюють навколишнє середовище.